Державний секретар Ентоні Блінкен наголосив на важливості подальшої підтримки України і висловив заклик до Конгресу нарешті схвалити виділення коштів Києву в обсязі 11,8 мільярда доларів. Він підкреслив, що Росія продовжує вести війну проти України і надалі має можливість завершити конфлікт, виведши свої війська та припинивши насильницькі дії у будь-який момент. Доки вона цього не зробила. Сполучені Штати мають чіткий план дій допомогти Україні захистити себе, підтримати український народ, а також притягнути РФ до відповідальності, зазначив Блінкен. Білий дім схвалив чіткий план допомоги Україні Блінкен. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.